Порохова діжка в центрі Європи. Ось тут на півночі Косово дуже знайомий всім українцям символ, надпис «Росія». Як Кремль розпалює нову війну на Балканах. Путін щодня говорить про Україну, але раз на тиждень він говорить про Косово. Чи повторить Москва і тут кримський сценарій? Вони є загонами зелених чоловічків, яких підтримує сербський уряд. І до чого тут війна в Україні? Ексклюзив фактів тижня із Західних Балкан. Косово – частина колишньої Югославії, не всіма визнана. Про цей регіон на Західних Балканах доволі часто згадують у Кремлі, коли намагаються виправдати агресію проти України. І саме тут Путін намагається розширити свій російський вплив та вслід за нашою країною може відкрити навіть ще один фронт. Навіщо? Давайте розбиратись. Величезний український прапор із надписом «Вільна Україна» – це перше, що кидається в очі у центрі Приштини, столиці частково визнаного Косова. Такий самий прапор висить у кабінеті міністерки закордонних справ. І це й не дивно, бо Косово має досить схожу з Україною історію боротьби за свою незалежність. Люди тут не тільки розуміють, що відбувається в Україні, але більшість із нас пережили те саме. І ми добре знаємо, як працює Росія, тому що у нас є інший сусід – Сербія, яка є копі-пейст-версія Росії. У Косово нині перебуває більше 4 тисяч миротворців НАТО, адже напруга у цьому регіоні зберігається постійно і точково, час від часу, виникають нові спалахи. Зокрема, на півночі, поблизу кордону між Косово та Сербією. Це дуже мальовничий регіон гірській місцевості і водночас одна з гарячих точок. Це селище Банська на півночі Косова. Звідси до кордону з Сербією близько 15 кілометрів. І саме тут, у вересні минулого року, сталася подія, яка ледь не спричинила нову війну на Балканах. Це сталося ось на цьому мосту, який, до речі, розташований неподалік від православного монастиря. Кілька десятків озброєних людей перекрили в'їзд у село, яке, до речі, населено переважно сербами, і відкрили вогонь у бік правоохоронців. Один з поліцейських тоді загинув. Він той, хто був безпосереднім учасником тих подій. Ветон Ельшані, керівник поліцейського відділку, згадує, все тоді розгорталося доволі швидко. Один з нападників натискає на акумулятор чи щось таке, і він вибухає. Ми вважаємо, що це вбило мого поліцейського. Водночас невідомі снайпери зайняли позиції на вершині цієї гори. Тут був один снайпер, якого ми знешкодили, і був ще один з гвинтівкою 50-го калібру з того боку. Тому всі ці кущі були завалені зброєю. Позиція Косова – це була зорганізована провокація із тим, щоб звинуватити місцеву владу у вбивстві сербів. Але чий план виконували ці бойовики? У нас є кадри, на яких вони тренуються в офіційних казармах армії Сербії зі зброєю та бронетехнікою, що належить армії Сербії. Тож близько 100 бойовиків намагалися скопіювати сценарій Криму та Донбасу у 2014 році. Це спроба анексії частини території Республіки Косово. Якщо би цей план не вдалося зірвати, Сербія могла би стати на захист своїх етнічних співгромадян у Косовому. Нічого не нагадує? Там проживают русские люди. Они оказались в опасности. Мы не можем их бросить. Після того, як Росія вийшла зі своїм руським міром, Сербія змінила свою термінологію. І вони називають це сербським світом, що означає сербський світ. Це кожен сантиметр, де живе хоча б один серб. І відмовлятися від своїх територіальних претензій вони не дуже поспішають. Навпаки, постійно про це намагаються нагадувати. Ось звичайний магазинчик. Ціни тут не у євро, як у Косово, а у сербських дінарах. Але говорити про це, як і те, з ким би хотіли бути, місцеві не хочуть. Can we speak with you? No camera. No camera, окей. Хоча одну жіночку мені все ж вдається розговорити. Kosovo,
Косово робить для нас більше. Ми живемо тут все життя і намагаємось ладнати з тими, хто думає інакше. Згадка про те, що ми з України, її підбадьорює. Україна, наші браття. Хто насправді намагається розпалити тут війну, можна зрозуміти доволі швидко. Ось тут, на півночі Косово, дуже знайомий всім українцям символ, надпис «Росія». І цей надпис, який означає, коли сербська армія повернеться в Косово. Вочевидь, адресовано до сербів. Це результат роботи місцевої пропаганди, впевнені у цій редакції. Виконавча директорка медіахабу Джета Чхара веде нас офісом, в якому невпинно кипить робота. Тут наші редактори працюють з програмою перевірки фактів, досліджуючи російську пропаганду у Західних Балканах. Як російська пропаганда поширюється у Сербії, Косово, Чорногорії та Боснії і Герцеговині. Ось мій колега тільки-но повернувся з 4 країн, де знімав програму про російську пропаганду. Вам не почулося, саме російська пропаганда. Російська пропаганда поширюється в Косово через сербські канали. У нас є сербські агентства, які сформувалися після російського вторгнення в Україну. І вони підтримуються в основному державними грошима в Сербії. І це теж схоже із Україною історія. Паралельно з інформаційною війною в регіоні, схоже, повним ходом ведеться підготовка і до реальної. Сусідня Сербія регулярно проводить військові навчання поблизу кордону, а на військових базах дислокується озброєння, придбане в тому числі і у Росії. Присутність Росії у Сербії також фізична. Вони знаходяться за 64 кілометри від нашого кордону. Один центр, який вони назвали російським гуманітарним центром, на нашу думку, займається розвідувальною діяльністю, проводить своєрідне навчання для екстрених служб. Цей центр, на нашу думку, також зіграв свою роль у підготовці атаки на північні муніципалітети. Але навіщо це Путіну, який і так з головою загруз у війні в Україні? Для того, щоб це зрозуміти, повернемось на 25 років назад. Війна на Балканах стала одним з найкривавіших епізодів у європейській історії. Тоді, у 90-х, вона забрала життя понад сотні тисяч людей – боснійців, хорватів, сербів і косівських албанців. Минуло стільки років, але і досі є страшні нагадування про ці події. Наприклад, ось цей будинок у косівському селищі Прекас. Будинок обстрілювали з кулеметів, мінометів, гармат та інших видів зброї. Вся ця стіна навколо будинку була зруйнована впродовж боїв. Саме тут поліцейський спецназ тодішньої Югославії знищив очільників армії спротиву Косова разом з їхніми родинами. Тоді загинули кілька десятків мирних жителів, зокрема жінки та діти. Як бачимо, будівлю вирішили зберегти абсолютно в такому ж стані, як вона була у 98-му році. На цьому тодішня Югославія не зупинилась. У Косовому почалися етнічні чистки, доки в ситуацію не втрутились бійці НАТО, розпочавши авіаційну військову кампанію проти режиму Слободана Мілошевича. Саме цей так званий косівський прецедент Путін використовує, аби виправдати вторгнення в Україну. Але він, як завжди, викривляє факти, бо військова операція НАТО тоді не мала на меті окупацію Югославії. Утім, те, що Путін знов про це згадує і намагається розкрутити балканський сценарій, має цілком стратегічні цілі. Фокус Путіна зосередився на Україні, але війною на Балканах він хоче послабити Захід. Путінська Росія зацікавлена в тому, щоб мати другу, третю, четверту гарячу точку, щоб Захід не зосереджувався на допомозі Україні. Яка ж в цьому вигода Сербії, яка, до речі, єдина в Європі не підтримала санкції проти РФ? Вони намагаються всидіти на двох стільцях, використовуючи Росію, щоб отримати фінансову підтримку від Європейського Союзу, і використовуючи Європейський Союз, щоб отримати військову підтримку від Росії. Але якщо їм доведеться обирати між двома, вони точно оберуть Росію.
Чи піде Сербія відкритою війною на Косово? Навряд, бо в регіоні досі присутній контингент НАТО. Найімовірніше, аби загострити ситуацію, тут намагатимуться діяти приховано, влаштовувати провокації і надалі. І це теж відома російська тактика. Одна з речей, чого вони чекають, це те, як закінчить Росія в Україні. Тож у разі успіху Росії вони продовжуватимуть створювати загрози для інших. Але якщо Росія зазнає поразки в Україні, ми побачимо, що вони швидше за все змінять курс свого політичного наративу. І ось чому ми вважаємо, що війна в Україні також є нашою війною. І саме тому Косово активно допомагає Україні, надсилає нам озброєння і техніку, аби сценарій на Західних Балканах ніколи не повторився. Артем Куля, Факти тижня, ICTV, Єдині новини.